Але ж садочок треба. А садочок, тому що там розроблені влазять інші будинки, висотки, які не роблять. Тому у вас мікрорайон, оце те, що зараз детальний план території розробляється, то він зараз, вони туди, звичайно, там намалюють пару доріг. Там ще щось, вони всюди це малюють. Воно невідомо, коли воно буде. Оце, що блакитним кольором, знаєте, яке це ти? У них навіть це, що це означає? Що це будівництво перспективне. Тобто це дивіться, у них написано, у них є там на 5 років, 5, там 10, 15, 20, і потім перспективно це взагалі невідомо, коли колись буде. Навіть то, що 5, 10, 15, те, що вони намалюють, важливо, скільки буде мешканців там. Тому що якщо у вас зараз, наприклад, намалюють, ну, взяти детальний план території на Святошин 2 біля один з таких найбільш скандальних, там, Вершигівський, Святошин 2, де люди от зараз з ним боремося, то на Святошин 2 вони зараз лише 36 тисяч населення, а буде плюс 52 тисячі населення. Там, звичайно, є, там вони військову частину ще забудовують, тому така кількість. Але то, що у вас теж можуть знайти, у вас є, знаєте, немає ж меж Національного парку Голосіївського. У вас можуть взяти і по Наумовича пустити з іншої сторони, де лісу, це, ну, в общем, все це було. Можуть це все пустити, там теж може бути лісу. Тобто це все дивиться, тому що зараз ми говоримо за дорогу, а вони можуть зробити так, що це буде зараз збільшена кількість населення настільки, що, знаєте, то Ірпінь буде, ну так, якби Ірпінь плюс ще один Ірпінь. Тому оце теж треба дуже зважати. Вони намагаються там десь мешканцям якісь подачки, там, от там, от у вас є проблеми, знаєте, ініціативна група, да? От давайте ми вам тут зробимо отак. От у вас не буде, то, типа, ну це ми ж під вашим будинком, для вас там, наприклад, дорогу там зробимо. Хоча дорога будується знову ж таки, це бюджетні кошти. Висотки будуються з друзів Кличка, інвесторів, так званих там і тому подібне. А дороги, садочки, лікарні, все тому подібне, будуються за бюджетні кошти. Не можуть навіть ці інвестори будувати, по законодавству заборонено. Тому це все, ну, лапшу на вші вішують, і тут треба, ну, буде розбиратися ще, але треба бачити документи. Якби сьогодні побачили, ви можете нам допомогти відгородитись від Ірпіня, щоб ви разом з цими мешканцями ЖК Озерним не конфліктували, а жили дружно. Допоможіть нас об'єднати, допоможіть нам, і їм було б хорошо, і нам. Ну, об'єднатися від Ірпіня. Ну, як я, це не ми відгородитися. Тут можна, ну, так, що ми тоді налажитися будемо з дітьми. Слухай, дивіться. Ну, щоб відгородитися від Ірпіня, треба відкривати ірпінську дорогу. Треба, а не обухи. Треба робити... На Умовича зробити, якщо вам, а що ж на Ірпіня закроється? Дивіться, то, що було це рішення колись отак от збудувати, це просто в спальний масив завести дорогу, це було, ну, ідіотське рішення. Але то воно мало виходити якось по-іншому і на кільцеву, та, а не через... Ну, треба дивитися, щоб вони будували. Але то, що просто, ну, робили, знаєте, ну... Вони все одно будуть їхати по нашій, вони не будуть туди їхати. Зараз вирішити це, можна тільки шляхом вирішити. Якщо буде Чорнобильська, то у вас, можливо, там забудуть. Варіанти, звичайно, що там є. Як ми будемо жити, ці два роки, і трішки, коли будуть будувати, ми як ми будемо жити? Ми ж не зможемо жити. Все одно цей питання навзріє і вскроється. Ну що, якщо люди вийдуть з колясками і будуть... Ну з коляски не можна реально поїхати. Люди, ми сьогодні озвучили вопрос, озвучили. Ми ж не все сьогодні це рішити повинні. Ми я просто озвучили. Призываю сейчас комиссия будет. Ну, давайте, раз, что нас призывают? Видите, я вам поясню. Вы же должны понимать, я что вы можете. Я вам пойду, бо комиссия не треба. А якщо до мене питань нема, то... Але треба розвивати, але якось намагатися її довбати. І не тільки там від депутати, але і ви, як мешканці, теж пишуть. Тому що це важливо, щоб вони бачили, що це там не просто депутат, щось вирішив, бо знаєте, вони, ну, як би, у них таке бачення там вигідніше щось зробити, на чому вони можуть десь там вкрасти. А то, що їм там просто зробити, що там корисно, ну, якщо немає свого особистого інтересу, а не для того, вони прийшли. Саму коротку вулицю взяли і заасфальтували. Візьмуть краще десь, де Житомир область буде наступний там будуватися, зроблять там того, розумієте, кошти, скажуть грошей, а більш нема. Щоб вирішення було, то, що треба, то треба їх довбати. На жаль, так. Добре, тоді все. Якщо ви будете перекривати вулицю, звернемо увагу, що це вам відповідь. Бо це буде конфлікт внутрішній. Ми хочемо Ірпінь. Булаховського. А якщо ви перекриєте Ірпінську дорогу, і тоді до вас можуть долучитися люди з Булаховського,
Тоді це дійсно покаже по телевізору, і це дійсно це зараз. Якщо нам допоможе, але ви прийміть таку ініціативу, ви зберіть людей, ми тоді теж будемо збирати людей і будемо збирати людей по всьому району. Ну хорошо, як ви бачите, як нам, як по нашій вулиці їхати, щоб не їхали вертіль? Яким чином? Це неможливо. Це ну, неможливо. А якщо не пустити його там десь? Так вона можлива на пошивку. Я з коляски, я не можу, це не настільки. Я розумію, для цього треба, для цього. Я йду і боюсь. Так от на зустріч, для того, щоб на зустріч не нісся, то треба зробити, то треба зробити одностороннє розв'язання. І ще руки на в'їзді з траси, фактично треба, щоб Іркін, в'їжджаючи на маси, ішла в лінь сторону дві полоси. А вони чекали на знаки, на знаки вони чекали. Вони ж стоять і зараз. До часу, я розумію, зараз там не стоять. Зараз можна їхати туди забути. У нас стоїть знак, рух тільки тим, хто проживає на цій вулиці. Ну, це зрозуміло. Ну, їдуть, Іркінь весь їде, ви ж бачите. Що 300 машин, а то й більше, годину їдуть. Тут єдине, як вони не будуть їхати, ну, вас, це фізичне перекриття. У вас інтерес тільки заборонити рух по вашої. Тому що а у нас інтерес, щоб збудували цю Чорнобильську, розумієте? Тому що це об'єднає два мікрорайони і це... інфраструктура. А ви що, поїдете з вашого ЖК Азов? Ні, я взагалі туди, ні, ви не поїдете. Ми не праві, ми не поїдемо. Ми будемо їхати або через Забухівську, або якщо у нас зроблять оцю на умови. На умови чи теж було б. Ну так давайте добиватися, щоб так, ми... От добиваємося, от її внесли вже в план. Але Наумовича ми разом вам допомагаємо, щоб її зробили. А ми так, як ви допомагаєте? Це я минулого разу цю ініціативу запропонував. Її прошовку, її тепер внесли, принаймні, порядок денний. З вашого боку поки що допомоги не було. Крім тільки... Чому? Ми депутатам нашим деякі ваші, сказали. Деякі ваші люди хотіли... пхали палки в колеса, відверто, я вам скажу. А які? Є там така, я не знаю, як воно в Фейсбуці. Оксана чи як? Так а що іменно? Про що мовити? Віталія? В чому є палки? Що ви не хочете, щоб ми вам робили палки? Прочитайте те, що вона пише. Ні, скажіть, ні, я не буду. Це відверте хамство з її боку, що вона пише. Можливо, але вона виступає ніби від усіх. Скажіть, ми ж не знаємо, чому. Тут єдине, Зазулі раніше пішов, його просили багато місць, він не може патрулювати робити. Ну єдине, ми треба 2 години біля штурмів. Він не хоче це. Єдине, що він може, якби захотів патрульним сказати ініціативу, є точки на карті, де ви патрулюєте. Призупиніться там на 5 хвилин. На 5 хвилин? І облави можна діяти, і коли свободне время. Не треба 2 години. Просто на 5-10 хвилин призупиніться. То це треба йти на прийом до нього. На прийом до керівника поліції. До керівника поліції. На прийом до керівника поліції. Хочеш тих, що їздить, будь розуміти, що там стоїть машина часто. Там до нього на особисті. І вони ще по звичці будуть по-іншому сагалити. Будуть менше доїжджати. Знаєте, скільки у нас? У нас 3 тисячі. Ми ж зверталися. Ні, так це мовлення про те, що... Ви думаєте, що ми це не прийшли? Ми вже це прийшли. Можна виділити патруль, тут нема сітки, але той же діючий патруль просто їздить, щоб по своїй дорозі просто зупинився. На 5 хвилин. На 5 хвилин, все. І поїхав далі. Знову призупинився. Тому що в Ірпеню там дяді больші, вони їдуть, там Гонтарєва їдеться. Ну що ви мені говорите, я самолічно не хвилюю. Просто поліція може тут іншу схему організувати. І Зозуля може, в принципі, це зробити. Єдине, що він пішов, ми не змогли поспілкуватися. Ви ж не зможете. Та чого не зможемо? Як це не випустять? Нас зав'ють, скажемо, що нас зав'ють депутати і все.